Христос рождається. Мої вітання усім телеглядачам телеканалу М-Студіо. Закарпаття продовжує святкувати Різдво, ну а ми знайомимо наших глядачів з головними подіями в краї. Передали Томос, українська церква стала незалежною. Загинув турист, трагедія в горах. Традиції святкування Закарпаття відзначили Різдво. У Стамбулі відбулася церемонія передачі Томосу митрополиту Київському і всієї України Епіфанію. У церкві Святого Георгія у резиденції Вселенського патріархату в Константинополі під час святкової літургії за участю патріарха Варфоломія пресвятелю Православної церкви України вручили Томос про автокефалію. З врученням Томосу про автокефалію створення помісної православної церкви в Україні можна вважати завершеним, і після цього має початись процес визнання її іншими помісними церквами світу. Томос є патріаршою та синодальною грамотою про надання автокефалії православній церкві та визнання її рівною серед інших 14 помісних православних церков. Цей документ видається один раз і є основою існування церкви. Після отримання документу вже повноправний предстоятель автокефальної церкви Епіфаній направить листи миру іншим предстоятелям помісних церков з пропозицією налагодити церковне спілкування, додавши копію Томосу. Згодом вже у Києві, у Софії Київській, прийшло перше богослужіння після надання Томосу Православній церкві України. Томос представили у Софії Київській, де його могли побачити усі охочі. Різдвяні свята були тривожними для гірських рятувальників Закарпаття. Адже упродовж вечора 6 січня до них надійшло відразу два повідомлення про загублення туристів. Перший виклик надійшов до служби порятунку о 17-й від туристів, які займались фрірайдом на вершині гори Гимба Міжгірського району. Та в умовах поганої видимості вони втратили орієнтир та заблукали. Підтримуючи заблукалими телефонний зв'язок, рятувальники порадили чоловікам рухатись у бік села Березники Свалявського району, однак ті знехтували рекомендаціям та вирішили підніматись крутими схилами у бік вершини. О 12:15 ночі рятувальники знайшли двох туристів, і ті повідомили, що їх товариш не зміг продовжити маршрут та залишився чекати на допомогу у горах. Однак вже наступного дня, близько півдня, рятувальники знайшли третього, вже без ознак життя. Вони транспортували загиблого до станції крісельної дороги. Того ж вечора, 6 січня, до служби порятунку надійшло ще одне повідомлення про те, що в районі гори Гимби заблукали двоє лижників. По обіді рятувальникам вдалося встановити телефонний зв'язок з одним з туристів, який повідомив свої координати. Згодом рятувальники його відшукали у задовільному стані біля гори Стій. Пошуки ж третього тривають і досі. Тим часом, як повідомляють рятувальники, протягом 8-9 січня у Карпатах очікується значна сніголовина небезпека 3-го рівня. Про це попереджає Український гідрометеоцентр. 8 січня очікується снігопади та гуртовини у високогір'ї Івано-Франківської та Закарпатської областей, йдеться в повідомленні. На Закарпатті прикордонники затримали розшукуваний Інтерполом автомобіль марки «Лексус». У пункті пропуску «Лужанка» викраденим авто прибув 24-річний громадянин України. Під час заходів прикордонного контролю на транспортний засіб, яким керував чоловік, спрацювала база даних Інтерполу. В Укрбюро Інтерполу в місті Київ підтвердили, що у листопаді 2018 року авто було викрадене на території України. Наразі його передали співробітникам Нацполіції. Справу про підпал Товариства угорської культури в Ужгороді передали до суду у Польщі. Прокуратура Польщі передала до суду матеріали справи, зібрані разом з Агенцією внутрішньої безпеки щодо трьох громадян країни, які на початку лютого 2018 року організували та вчинили підпал будинку Товариства угорської культури Закарпаття. Згідно з матеріалами розслідування, особи, яким висунуто звинувачення у тероризмі, отримали за підпал від замовника німецького журналіста, який діяв на замовлення спецслужб Росії по 1000 злотих, понад 7 тисяч гривень. У 2018 році заробітчани перерахували в Україну понад 10 мільярдів доларів. За даними Національного банку України, протягом трьох кварталів 2018 року обсяги грошових переказів українських трудових мігрантів склав трохи більше 8 мільярдів доларів, що на 22,5% більше, ніж за аналогічний період 2017 року. Найбільший обсяг грошових переказів українських заробітчан надійшов з Польщі – 2 мільярди 700 мільйонів. Водночас, відповідно до даних Нацбанку, протягом останніх декількох років обсяги грошових переказів з Росії суттєво скоротились, в той час як перекази з країн ЄС зросли у понад два рази порівняно з 2015 роком. Також протягом 2018 року зростав обсяг грошових переказів зі Сполучених Штатів. Так, у третьому кварталі 2018 року звідти до України надійшло 226 мільйонів доларів.
Фестивальний сезон 2019 на Закарпатті відкриває міжнародний фестиваль «Веселя». У середу 9 січня на площі Народній в Ужгороді відкриє свої локації другий міжнародний гастрономічний колядницький фестиваль «Веселя». На шестиденне ярмаркове дійство приїдуть понад 120 виробників вина, меду, сиру, фермерських продуктів з різних областей України, також Румунії, Польщі, Македонії, Німеччини та Чехії. Свято, приурочене до Дня Святого Василя Великого, супроводжуватимуть яскраві та колоритні виступи колядницьких гуртів та вертепів. А талановиті митці Василі вже вдруге презентують в атріумі «Закарпатської вода» виставку творів образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва. Офіційний старт фестивалю дадуть у п'ятницю, 11 січня о 13 годині. Ну і 7 січня українці, християни східного обряду, відзначили одне з головних церковних свят – Різдво. Це одне з найбільших релігійних свят, урочисте та радісне для кожного. Про традиції святкування дивіться у сюжеті. За біблійною оповіддю, вночі у Вифлеємі в хліві Діва Марія народила Ісуса Христа. Першими, хто привітав новонародженого, були пастухи. Пізніше до немовляти прийшли волхви-мудриці зі Сходу. Щороку вітають Спасителя з появою й усі християни. Христове Різдво за юліанським календарем люди відзначають 7 січня. Закарпатці вважають його одним з найбільших свят. Історичне свято, національне свято. Це свято, яке зближує сім'ї, зближує рідних. Веселе свято, свято веселе і для дітлахів, і для дорослих. Різдво – це народження Ісуса Христа. В Його народженні зміст життя. Якби не було Христа, то і життя б не було. Напевно, як для всіх казка в деякій мірі. Сніжок заодно випав такий святковий. Це ще три такі праздники в нас у році. Троїця свята, Рождество Христове та й Пасха. Для мене це дуже важні праздники. Різдво – одне з найбільших релігійних свят. Воно урочисте та радісне, адже народження Христа уособлює диво, добро та світло. На святий вечір готуємо 12 страв. Кутю до першої, до сходу першої зірки, ну хто, звісно, може, це в основному старше покоління, взагалі не вживають ні воду, ні їжу, ну такі старі давні традиції. Потім збираємося всією сім'єю, родиною за святковим столом, звичайно, куштуємо ці страви, весело колядуємо. Справа в тому, що я більше направлена на духовну сторону, серце очистити, думки, більш наблизитися. От так як ми потрапляємо на день народження до когось із рідних, своє день народження, то вся увага імениннику. А в наших традиціях якось так пішло, що більше на приготування стола, на їжу, на це і на то. А всю увагу потрібно давати імениннику. Збираємося з родиною, святкуємо, набираємо великий стіл, кличемо всю сім'ю. Цікаво, стараємось ходити один до одного в гості, навіть до тих, кого забуваємо за цілий рік. Різдво збирає їх усіх, об'єднує. На Різдво завершується 40-денний піст і починаються 12-денні святки. Вони супроводжуються народними гуляннями на честь народження Сина Божого. У слов'ян здавна в ці дні водили вертеп, співали колядки і бажали всім добра на весь рік. Також накривали і в усі часи різдвяний стіл, що правда, нинішній дещо відрізняється від тодішнього. Якщо традиційні, якщо без забаганок, то якщо традиційні, то я думаю, що ні. Картопля, фасоля, кукурудза, пшеничка, я думаю, що не сильно дорого. Ну, звісно, якщо вже ікра, то вже буде дорого. Ми складуємо цілий рік, щоб у нас були на всі три праздники. Страшно дорого. На Різдво, сповіщаючи благу звістку про народження Божого дитя, у всіх храмах тривають і божественні літургії. Люди ж починають вітатися, Христос рождається, славімо Його. Надвечір'я Різдва Христового відзначали у православних та греко-католицьких храмах Мукачева. Під час богослужінь священники прославляли Сина Божого. Мої колеги побували на нічних службах у православному Красногорському чоловічому монастирі та греко-католицькому храмі Зіслання Святого Духу. Тож, як там зустрічали Різдво, дивіться у сюжеті. Християни східного обряду відзначають святвечір 6 січня, а вже 7-го святкують Різдво Христове. Для вірян навечір'я має велике значення, адже вважається, що саме в цю ніч народився Христос. Різдво Христове завжди нас єднає з чимось радісним. Радісним, а особливо з нашим дитинством і з нашою безтурботністю. Бажаю вам, щоб в це Христове Різдво ви були безтурботні.
і безтурботно співали славу народженому Спасителеві Христові. Різдво – найдивовижніше і одне з улюблених свят в усьому світі, яке приносить радість в кожну родину. Той радісний час можемо Бога прославляти і хвалити, і дякувати народженому нашому Спасителю, що прийшов до нас, понизився, щоб нас підняти до себе. Вранці 7 січня люди радісно вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його». У цей день прийнято ходити до церкви на святкову молитву. Також важливою і незмінною традицією на Різдво є колядування. Різдво Христове – це в першу чергу свято добра, миру і милосердя. Незважаючи на те, що Різдво – сімейний період, дуже важливо допомагати всім тим, хто з різних причин позбавлений святкових радощів. З давніх давен святкування Різдва в Україні мало особливе символічне значення. З сивої давнини наші предки створювали у цей день атмосферу затишку, миру, злагоди і щастя у своїх оселях. А також, кажуть, в ці дні головне не забувати про іменинника, на честь кого і відзначаємо ці свята. Різдвяна атмосфера та святковий настрій панував цими днями і в Ужгороді. Крім народних традицій, чимало містян відвідали святкові літургії та богослужіння у храмах обласного центру. Людно було і в Хрестовозвиженському кафедральному соборі на вулиці Капітульні. Як святкували народження Ісуса Христа в Ужгороді, дивіться у сюжеті. Дух Різдва наповнив цими днями Ужгород. Містяни святкували в кращих традиціях своїх родин. Традиційне куття, колочена фасоля, киричун, гриби, капуста, риба. А вареники з картоплі? І вареники з картоплі. Традиційні 12 страв. Як у нас одна, коли Настя ще була маленька, вона одного разу спитала, якого янгола ми зараз їмо вдома, в родинному колі, а потім поїдемо в село колядувати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, радуйся земля, син Божий народився. Я і словачка, мій муж українець, ми на Словакії двакрат славимо, 24-го і 6-го. Но мій муж тенто рок не був вдома, мусить бути тут. Я прийшла за ним, так ми раді, що ми спали. Класика, як є мачанка, пельмені, ну, з грибами, з капустою, з картошкою, таке, ну, посидимо. Зустрічаємо Різдво в церкві, тобто ми збираємося в церкві, де прославляємо Бога. В колядках, у віршах, дітки маленькі, вони вже навіть, ну, два рочки, вони вже розказують вірші про Христа. І рішилося побажати нашій Україні, щоб на першому місці це не було якби Різдво Христа тільки на столах, ну, в салатах, там, в олів'є і шубах і так далі. Щоб ми не забували пам'ятати, що Христос народився для нас у наших серцях, і щоб ми його прославляли піснями, а не тільки їдою. Для більшості закарпатців Різдво – це сімейне свято, отже це можливість зібрати всю родину за святковим столом, аби колядою прославити народження Ісуса Христа. Кожна та пісня, вона в такий надзвичайний спосіб відкриває ту близькість Бога і Божу любов. Я думаю, що найголовнішими тими речами нашої традиції є те, що ми колядуємо, є те, що ми збираємося разом, є те, що ми вінчуємо один одному щасливого Нового року, щасливого Різдва, але в особливий спосіб того Божого благословення. Щоб Бог був присутній в нашій сім'ї. Найважливіше є, щоб кожна людина, кожен християнин знайшов дорогу до церкви, до Господа, щоб дійсно покаявся, відкрив своє серце для нього і щоб Господь могов нам дати то благословення. Тільки гріх в нас може бути тим, що закриває людину, що людина не прийме. Так що я думаю, що це є найважливіше – святкувати з Господом. Чимало ужгородців та гостей міста завітали у Хрестовоздвиженський кафедральний собор, що на вулиці Капітульній, на різдвяну літургію.
Чаяй, Христе Боже наш, і Тебі славу воссилаєм собезначальним Твоїм Отцем і всесвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині присно і во віки віков. Традиційно всіх вірян привітали з різдвяними святами священнослужителі Мукачівської греко-католицької єпархії. Гарного духовного сімейного затишку. І щоб в кожній нашій сім'ї дійсно відчули те, що Бог є близько, що Бог є з нами, щоб ми мали відкрите серце і вміли нести добро іншим людям. Нехай Боже дитятко принесе багато-багато радості в кожну нашу сім'ю, принесе мир в нашу країну і благословляє всіх нас. Щирого серця бажаю цієї злагоди всім. Молюся за нього, так як молимося в наших церквах, так як моліться Вселенський архієрей Франциск, який згадав улюблену країну в своєму новорочному вітанні і бажаючи мир і злагоду. Я переконаний, що більшість людей бажає цього миру. Християні, молимося за нього, і що прийде година, коли дійсно запанує. Нехай Боже благословення зійде на всіх вас. Благословення Господнє на вас, того благодаттю чоловіколюбим, всегданині і прісно і во віки віков. Амінь. Христос рождається, славімо Його. Це всі новини на сьогодні. Вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Різдвяна благодійність, подарунки для малечі, свята тривають, фестиваль Василя. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу, святкового вам настрою та бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.